Тим часом «Укрзалізниця» хоче скоротити кількість провідників у поїздах. Поки що на практиці цей план втілять на експериментальній основі. В деяких потягах далекого прямування двоє провідників відповідатимуть одразу за два вагони. Наразі працівників – троє. В компанії зауважили, що експеримент щодо зменшення кількості співробітників проведуть на поїздах з мінімальною кількістю зупинок і максимальною швидкістю. Окрім того, самі вагони будуть нові і повністю комплектовані. Буде це вже в першому півріччі 2019-го. В «Укрзалізниці» кажуть, що таким чином планують скоротити витрати підприємства, які наразі йдуть на обслуговування пасажирів. Запевняють, що при цьому якість обслуговування не постраждає.